Протирадіаційне укриття на вулиці Соборна, 57, що у Рівному, відремонтують. Про це повідомив міський голова Рівного Олександр Третяк. Про жахливі умови укриття на Соборній, 57, ми розповідали раніше. Після тижня мовчання чиновників все ж рішення прийняли. Коли та хто буде ремонтувати укриття, дивіться далі у сюжеті. Жахливі умови у протирадіаційному укритті на вулиці Соборна, 57, вже ні для кого не секрет. 11 жовтня ми розповідали про стан укриття. Ні світла, ні справної вентиляції і, на додачу, грибок на стінах. За мінімальне вкладення тут можливо зробити укриття для сотні людей. І зараз постійно під час тривог люди приходять, але коли їм показуєш, в якому воно стані, вони не хочуть тут знаходитись і йдуть шукати інше укриття. З моменту виходу попереднього сюжету минуло 9 днів. І 20 жовтня міський голова Рівного Олександр Третяк каже, що питання відоме і укриття буде відремонтоване. Книгарня звільнила це приміщення. Відповідно, зараз ми чекаємо передання даної книгарні на баланс підприємства, яке і буде займатися облаштуванням цього укриття. Допоки на 8-му місяці війни Олександр Третяк чекає на передання книгарні на баланс якогось підприємства, людям залишається ходити в інші укриття. На вулиці Соборна, 57, тільки з іншої сторони знаходиться ще одна книгарня, яка підпорядковується комунальному підприємству «Рівне книга». Директор підприємства Олександр Савчук невдоволений тим, що до цього часу укриття знаходиться в непридатному для знаходження стані. Його працівникам доводиться долати сотні метрів, аби вберегтися від ворожих ударів. Через те вони ховаються то в переходах, то біжать десь в центр міста, поки біжиш або поки йдеш. Тут треба розуміти, щоб книгарню закрити, то треба і каси закрити, і здати на сигналізацію, тобто це певний час. А ще туди бігти. Через те наші працівники знаходяться в небезпеці. Ситуація навколо протирадіаційного укриття на вулиці Соборна, 57, вже начебто вирішена. Та коли відремонтують приміщення, поки невідомо. Загалом на укриття в Рівному вже виділено понад 75 мільйонів гривень. Кошти пішли на укриття в садочках, школах та на інші комунальні укриття. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.